Jezus Chrystus w siódmym słowie приходить как нас утешить нашу стомленность, может, життем, może jakimiś обов'язками. Тут про вас не сказать, что вы стомлены. Ale Jezus jest tym, kto żądaje nas umocować w prawdzie, a w samych sobie, ale tak samo umocować nas w wierze po swoim słowu. Церковь прощения нас всіх, да, супільної молитви за нашу парафію, за всіх, хто може хворіє, хто не може прийти, хто боїться.
потребные ласки, брат Олег сегодня молится о здоровье и Божьем благословении для Даниила. Как мы могли год назвать святейшую обряду, перепросим Бога за наши грехи. Споведающийся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что страшил я пленник, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя великая великая вина. Тому прошу на святейшую, завсёды Панну Марию, усих анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилується над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышине Богу. Боже, Ты про спринижение Твоего Сына поднял упалое человечество, одари своих верных святою радостью, и учеников вызвали из неволи греху и недочерпнули вечного счастья. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живее и благодарит в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читание книги пророка Захарии. Так каже вам: радуйся моцно, дочка Сиона, веселися, дочка Иерусалима. Вось король твой иде до тебе, справедливый и избавший, покорный, який еде на осляняте дитяти ослицы. Изнищу колесницы Захарима и коней из Иерусалима, изломаны будет боевым, идет на вместе с народом мир. И володарство ягоное будет от
от моря до моря, и от реки аж до краев земли. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду Тебе славить, Бог и Буду звеличать Тебе, Бог и Владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Ложный день благословлять Тебе буду, и восхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебе славить, Бог и Он милосердный и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, Пан добрый для всех, и милосердность Его над усими створениями явленными. Буду Тебе славить, Бог и Нехай славят Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай поведают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвящают. Буду Тебе славить, Бог и Он верный во всех своих словах и святый во всех своих справах. Он подтримывает всех, кто падает, и поднимает всех пригнеженных. Буду Тебе славить, Бог и Читание послания святого апостола Павла до римлян. Брати, ви не в целі, але у духу, коли трохи Дух Божий живе у вас. Коли хто не має Христового Духа, то не належить Йому. Коли Дух того, хто воскресив Христа з мертвих, живе у вас, дик той, хто воскресив Христа з мертвих, оживіть і ваші смертні цели роз Духа Своего, який живе у вас. Тому, брати, ми не должники цела, как жить по воле цела. Бо коли живете по воле цела, то помрете, а коли забиваете духом учинки телесные, жить будете. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Прославляю Тебя, Отче, под неба и земли, что Ты сковал это от мудрых и разумных и открыл это детям. Так, Отче, бо такая была Твоя добрая воля. Пусть передать до меня яйцом моим, и никто не ведает сына проч яйца, и никто не ведает яйца проч сына и того, кому сын захочет открыть. Придите до меня все спрацованные и тяжарные, и я супокою вас. Возьмите ярму мою на себе и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдите спокой для душу вашу, бо ярму мою любая и тяжар мой легкий. Это слово Бога. Слава Тебе, Дух Святой. Дорогие, сьогоднішнє Боже Слово, як ми чуємо, вивчимо Євангеліє і Слово Ісуса, який прославляє Бога за те, що сховав от мудрих і розумних, відкрив дітям. Оригінал тексту говорить не про детей, а просто про людей просто. И кто такие люди просто? Думаю, что можно сказать таким самым чином и про нас, что мы простые. Потому что мы хотим слухать Божье Слово. Однако в свете бывает наоборот, человек не хочет быть простым. Человек хочет быть складанным. В таким значении, что не подумали, что он глупый, как не подумали іншие, что он неразумный. А Иисус в своем слове прославляет своего Отца за то, что сховал эту мудрость от мудрых и разумных, от людей. И, конечно, в этом заключается именно Божья логика и Божья мудрость. Для того, как ее познать и зрозуміти, не треба быть разумным. Треба тоже различивать на своей силе, а не больше на Божью предназначенность. Коли в Библии йде говорка про детей, то в першу чергу Ісус, коли говорить про детей, то має на увазі эту простоту. Дети любят учить. Дети щирі. Часом, коли ніхто хоче довідатися про те, що відбувається у сім'ї, і немагчыма довідатися правду у батьків, то можна спитати дітей, вони все розкажуть. И в этом, конечно, мудрость Бога, что говорит про то, что неразумные поводные света, але именно має значение у очах Божих. Ісус прославляє за Отця, але Марій так само каже, прийдіть до мене всі спрацьовані, як тяжарні. Я супокою вас. Многие справы могут нас обтяжать. Многие справы могут нас чунить стомленными от життя, от проблем, от різних речей, що може бути стомлений. І коли Ісус менавіта про це говорить, коли запрошає до того, как пришли, да его все стомленные, это показывает то, что он ведает человека. Ведает человека вельми добре. Потому что кожен может быть стомлен. Можно стомиться так само и отпочиваючи. Правильно показывает. Можно стомиться життем. Можно стать обуяком. Як
слово, і Ісус керує до тих, хто його слухає, черговий раз проявляється клопот Бога про чоловіка. Можна привести приклад несколько ситуаций з Ісуса, коли привели до його жалостную женщину, він її не осудив. Писав мені, що там почав. І сказав, коли хтось хоче її обвинуватити, нехай кине гріх. Коли говорка йде приповісті про овечок, з яких одна згубилася, знову ж Ісус показує натуру Бога, який не кричить на эту овечку, яка згубилася, але тішиться з того, що її знайшов. И в этом так само проявляется натура Бога. В этом проявляется клопот Бога про человека. Коли Иисус скажет, возьмите ярмо мое на себе и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем. И в этом заключается Божья мудрость. У покоры сердца, у тихости, у простоте, в менавіта таких людей любить Бог. Менавіта таким чином можем больше сподобаться Богу, будучи людьми просто, будучи доверливыми Божьей предбачливости. Часом человек хоче нечто досягнуть у житті, коли його не отримується, то, конечно, то, що наступає розчарування, це знову ж таки стомленість життям, що нічого не вдалося. І менавіта тоді приходить Бог, коли чоловік хоче на його відкритися, там сутішити. Как показати, що не в этом сенс життя, що ти собі видумав, що ти собі наснив, уявив, запланував. Тільки в чомусь іншому. І тоді є радість, коли ми це відкриємо. Тоді є радість, коли ми зрозуміємо, що Бог чоловіка любить, що Бог клопотиться про кожного з нас. Тоді, менавіта в таких моментах, ми учимося этой покоры сердца, про яку говорить Ісус Христос. Святий Павел каже, що ви не у тілі, але у духу, коли тільки Бог живе у вас. Ми хочемо, щоб Бог жив у нас. Хочемо, щоб Бог умацовував наші тіли, щоб Бог умацовував наше життя, наші відносини, наші так само тяжкості, як наповняв своїм духом. Тільки тоді наше життя справді буде просто, покорне, а не так само щасливе. Визнай нашу віру. Віру в одиного Бога, а й Сам всемогутного, славим Тебя небо и земли, всеобачного имени Вашего, и воединого Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправдного от Бога соправдного,
дарами скируем наши молитвы. Молимся за всех біскупів, щоб вони плотно працювали на користь евангелізації світу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх хрещених, щоб у своєму житті не керувалися Божими заповідями. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто присвятив своє життя хрещенню доброї новини, щоб вони могли побачити плон своєї праці і наповнилися Божою радістю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодые суженства, щоб вони клопотилися об розвитті віри і згодно з її уладковували своє життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, розчарованих життєвими неудачами, щоб вони сподівалися не тільки на власні сили, але й на допомогу Пана Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о потребних ласках для всіх з нашої парафії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об здоровье, Божьем благословенстве и Отец и Мать Божия для Даниила. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, не собрали, как мы умели распознавать Божию волю и с радостью ее выполняли. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Божа граница життя и святости, выслухай наши просьбы и ученика, aby my, odnowienные mocą Twojej łaski, mogli wierno Tobie służyć. Przez Chrysta, Pana naszego. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, нехай нас очистить от вяри, якою ми Тобі складаємо, і нехай з дня в день веде нас до життя, що чекає нас у небі, раз Христа Пана нашого. Пан з вами. Укор серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сокровенного и справедливо, слушна и избавленна, как мы завсюди всюди Тебе складаємо подяку. Пане святий Отче, всемогутний вічний Боже, праз Христа Пана нашего, бо Он з литости до грешного человечества на
народився з Панни Марии, про свою руку на грехи вызвали нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами и архангелами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные славы Твоей, Сапrawdy Boże, Ty święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie wśród Twoje stworzenie, popras Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejstwem mocy i Ducha Świętego Ty się ożywляешь i oświadczajesz i niespłynnie zbierajesz naród swój, od wschodu słońca i do zachodu, składał w imieniu Twojemu czystую ofiarę. Tam jedność z dusiem Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was prosi, послал на апостола Духа Świętego, враз Христа, покорно молит Тебе, Пане. Oświęci mocą Ducha Twojego te dary, jakie by przynieśli Tobie na ofiarę, jak stali się jany cielem i krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійснять tę tajemnicę. Bo Jemu tę noc, kiedy był wydadzony, wziął chleb i podzięku Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego siebie, bo to jest ciało moje, jakie za Was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podzięku Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za Was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таемница веры. Обещай смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чараем Твое престяпание. Panie, wspominając zbałczą muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение i niebawszejście, i czekając Jego drugого przyjścia, z podzięką składajmy Tobie tę żywą i świętą ofiarę. Uzglań prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jako ofiarę, jaką Ty pożądał być miłościwym. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как бы знали отримать спадщину с избранниками Твоими, наипрежде святейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и Авраником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Франтишком и всеми святыми правозаступництва Яким, мы сподеемся на Твою неосновную допомогу. Просим Тебе, Пане, яка эта офера нашего поеднания, принесем всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отзывать веры и любови Костел Твой, який перегребой на земле со слугой Твоим, Папом нашим Франтишком,
біскупом нашим Тадеушем, біскупом Юрием, біскупом Александром, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласково жидай собой ущих прощенных во свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и ущих, кто ласка Твоя дошел за Твою свету, милостиво принял благодарство Твое, где им исполнение быстро праздновать ими, за ученый радоваться Твоей хвале. Прос Христа Пана нашего, разъяку водой свет, ущелякими доброт. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Отримали Духа Святого, які нас учинив Божими дітьми, і тому осмілюємося казати. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого, дай ласкаво спокой у дні наші, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольні от греху, и захования от всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавця нашего Иисуса Христа. Твое благодатство и милость и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши и на веру костела Твоего, и будь ласкавый словно с Твоей волей, даруйте его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, який завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось барана Божого, що хто бере на себе грехи світу, благословений є покидками на вечеру Японію. Аминь. Как ты вошел на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Радуйся. Умацование такими великими дарами просим Тебе, Пане, учеников мы отримали исповедные ласки и неоспынно Тебе прославляли прас Христа, Пана нашего. Дякую велике за дарование, за хлопот, за прибирание каплицы, за стежу костюмной белизны, все добро, якое робите на користь нашей парахиальной сям'ї. Дякую велике за дарование, за іншої інтенції. У п'ятницю 10 липня свято Святої Вероніки Джуліани, до нашого організації, парахії Суб'єзі. У суботу 11 липня свято Святого Бенедикта, аббата і опікуна Європи. Далі запрошую на молитву Божого натхнення для мастака Валеріана Янушкевича, який працює над внутрішнім оздобленням нашої святині, а вже тут треба буде приступати до цього часу, ніж вас залишилося. Молитви так само треба побольше не зашкодить. Постоянно у нас есть трансляция и в неделю, и на протягу тижня, 19 годин, Святая Мша, а в понеділок заохочує. Так само на этом тижні нашу святиню прибирають парафіяни з вулиці Городецької і вулиці Гінтовта. Мені обрано ще заохочувала сама до молитви за Беларусь. Наперед ще трошки часу є виборів, саме вже благословення сприяла і виконалася Божа воля. Ну а на тиждень і на сьогоднішній день прийміться Боже благословення. Пан з вами. Niechaj was błogosławić Bogu Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u pokoi Chrysta. Сторонка 11. Amen.